Шоста ранку, а представники Укртрансбезпеки та патрульної поліції вже на виїзді. Спільний рейд цього разу біля села Дубрівка, що на трасі Київ-Чоп, практично посередині між Ужгородом і Мукачевом. Мета – перевірка відповідності чинному законодавству пасажирських перевезень в Закарпатті. Ось і перші автобуси. Щоправда, не всі водії відкриті до спілкування. Будь ласка, відповідні документи на перевезення пасажирів. Перевіряли договір, перевіряли таксометр, все в порядку. По два рази на неділю. На різних місцях, у Барвінку, у Дубровці тут, у Лалово. Я не калимлю, я плачу податки, все плачу, як положено. Все, діагностика в мене, ліцензія, договір, у режимі таксі їжджу. Все в порядку. Майже два десятки спільних рейдів провели протягом останніх 10 днів. У результаті понад 60 складених постанов за порушення. Штрафи, за які коливаються від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Виявлення нелегальних перевізників, так званих, які перевозять пасажирів без відповідних документів, а саме ліцензій. Даних перевізників притягуємо до відповідальності по статті 104 частині 1. Складаємо адмінпротокол і передаємо до суду. Суд далі приймає рішення для їх покарання. Аби легально здійснювати пасажирські перевезення, в Україні законодавчо встановлені вимоги. Перш за все, фізична або юридична особа має мати пакет дозвільних документів. Ліцензію, ліцензійну картку, дозвіл, паспорт, схему, маршрут і в військовому порядку це письмовий договір із замовником. Договір може, замовником може бути орган міської ради, районної, відповідно ОТГ, орган державної виконавчої влади, а в деяких випадках і фізичні, і юридичні особи. Крім того, для того, щоб здійснити перевезення в офіційному порядку, із точки зору безпеки пасажира, як персонал, водії приходять обов'язково перед виїздом медичний огляд, ставиться відповідна відмітка лікарів, а також технічний огляд з точки зору безпеки самого технічних позицій транспорту. Пасажир у свою чергу повинен мати квиток, документ, де вказано маршрут, графік вибуття, прибуття, вартість та обов'язкова мінімальна страховка на суму 10 200 гривень. Пасажир у свою чергу повинен мати квиток, документ, де вказано маршрут, графік вибуття, прибуття, вартість та обов'язкова мінімальна страховка на суму 10 200 гривень, що не гарантує нелегальний перевізник. Крім того, легальний перевізник не може самостійно, як нелегальний, підвищувати залежно від ринку вартість приїзду. Це питання затверджує на підставі комісії органу виконавчої влади. Врешті вам вирішувати, послугами якого перевізника скористатися.